Ярмолинецька лікарня за площею чи не найбільша на Хмельниччині. Працює з пацієнтами вже не один десяток років, тож і потребує постійних фінансових вкладень на ремонтні роботи. Однією з найбільших проблем закладу був протікаючий дах. В дощову погоду пацієнти могли спостерігати опади і в своїх палатах. Вже традиційно допоміг вирішити проблему народний депутат України Олександр Грега. 2019 рік був таким знаковим роком в житті Ярмолинецької лікарні. Ми під Новий рік маємо прекрасний, чудовий подарунок – це перекриття даху лікарні. Площа даху – 2300 квадратних метрів. Велика площа, великий дах, мали колосальні проблеми. Дах протікав, в аварійному стані був, не перекривався, відколи зведений був головний корпус 1973 року. Тому ми маємо повне перекриття даху, прекрасна, гарна проведена була робота. Жителі району задоволені, працівники лікарні задоволені. Ми щиро і дуже дякуємо за таку допомогу нам. Чимало конкретних справ було зроблено в цій центральній районній лікарні за останні роки. Це і капітальний ремонт пологового відділення, де породіллі знаходяться у європейських умовах. Зазнало змін і терапевтичне відділення. За підтримки Олександра Володимировича Гереги в 2012 році було проведено капітальний ремонт пологового відділення, в 2018 році – терапевтичне відділення. Проведено капітальний ремонт, прекрасні зручні умови перебування хворих в терапевтичному відділенні покращують не тільки, пришвидшують одужання, отак можу сказати. І постійна підтримка м'яким інвентарем. Не нарікає медичний персонал і на підтримку представників обласної та районної влади. З бюджетів теж виділяли кошти на придбання необхідного обладнання. Для Олександра Володимировича люди завжди були в пріоритеті, і саме тому ярким прикладом є Ярмолинеччина, зокрема Ярмолинецька центральна районна лікарня. Також кошти виділялися для відповідних ремонтів, а це і капітальний ремонт, і поточні ремонти з районного бюджету, а саме поштовхом для цього був якраз дія Олександра Володимировича Гереги, який розпочав ремонт терапевтичного відділення. Якісна, а головне – доступна та комфортна медицина – це бажання чи не кожного українця. Тож Ярмолинецька райлікарня стала чи не прикладом для багатьох, як спільними зусиллями представників громадської організації «За конкретні справи», народного депутата Олександра Гереги та небайдужих депутатів обласної та районної рад, мрія може втілитися в реальність.